вечора, шановні гості. Життя складне, постійний компроміс, постійний пошук і постійні втрати. Лиш той, хто в ньому твориться і горить, чогось досягне і буде чогось вартий. Людина кожна має свій талант, немає гірших, кожен в чомусь перший. І впевнено крокує кожен з них до відкриттів і нових високих звершень. Щастя людини у творчості, воно є джерелом духовної наснаги, насолоди цінностей, що відкривають шлях до храму душі, до краси. Розпочинаємо концерт, присвячений 35-річному ювілею Центру дитячої та юнацької творчості, у якому працівники та вихованці гуртків творять світ краси, примножуючи духовну скарбницю попередніх поколінь. На сьогоднішній день працюють такі гуртки: моделювання одягу, м'яка іграшка, сувенір, образотворче мистецтво, оригамі, художня вишивка, умілі руки, карти, авіамоделі, початкове технічне моделювання, естрадний спів, хореографія, художня кераміка, театральна студія «Зеркало», юний турист, слідопит розвідник, клуб «Ніка», англійська мова, наукове товариство учнів, секція англійська мова, секція історія України, філії у Перегонівській школі, секція історія України та клуб «Ніка». Першою наш центр привітає вихованка гуртка «Естрадний спів» Сьосенко Віра з піснею «Барви рідної землі». Керівник Сьосенко Юрій Миколаєвич.
1983 році почав працювати Дом юного техніка. Створили його директор Бобуського нікелевого заводу Бурочкін Олександр Єгорович, голова профспілки Сердюк Василь Олексійович та директор ДЮТУ Міцева Наталя Мефодіївна. Протягом 35 років у нашому центрі працювало багато творчих і талановитих людей. Ми пам'ятаємо усіх і завжди раді бачити вас у закладі та на концертах. Для вас, наші шановні, виступають наймолодші вихованці хореографічного гуртка «Танок Олівці». Керівник Арсланян Тетяна В'ячеславівна. Thank you.
на такому чудовому святі, на такому гарному ювілеї. 35 років. Це дуже гарний, чудовий для людини, якщо то дуже гарний вік. Саме вік розквіту, саме вік творчості. І такий гарний, чудовий вік і в нашого колективу Бобуського центру дитячо-юнацької творчості. Як ми вже побачили, тут працюють різноманітні напрямки роботи, різноманітні гуртки. І ми знаємо, що наш заклад з вами спільний, бо він у нас на території нашого району знаходиться, в селищі Побузькому. Він є знаний не тільки на теренах нашої Кіровоградської області, а й далеко-далеко за її межами. Дітки, учасники, вихованці гуртків беруть участь у всіх фестивалях міжнародних, у конкурсах різноманітних. І коли ми щороку визначаємо, кому будемо виплачувати стипендію за зайняті перші, другі, треті переможні місця, то повірте, це дуже-дуже багато ваших дітей. Ми дякуємо шановним батькам, що виростили таких гарних, чудових діток, що вони сьогодні мають можливість, і в них є такі бажання, в них є творчість, в них є таланти, вони відвідують самі різноманітні гуртки, тому що ці гуртки для них є безкоштовними, і це дуже-дуже-дуже великий позитивний момент у занятті дітьми саме позашкільною освітою. Я хочу привітати весь колектив на чолі з його директором. Сьогодні дійсно нагадали, що колектив заклад створений у 83-му році, і була така гарна, ніжна, малесенька, тендітна жіночка Наталія Мефодівна, яка приїжджала постійно до нас у відділ освіти, яка дуже піклувалася, переймалася і хотіла розвивати цей заклад. І я думаю, що вона сьогодні радіє разом з нами, тому що заклад дійсно створився дуже гарний, він розвинувся, і дай Боже, щоб ще краще і надалі більше-більше розвивався. За свої 17 років керування Костянтин Олексійович зробив дуже багато для закладу. Він саме перше створив гарний, чудовий колектив, професійний колектив. Повірте, шановні батьки, шановні бабусі, дідусі, всі шановні присутні в залі глядачі, працювати з дітьми, особливо працювати в позашкіллі, це є нелегко. Це є дуже великий талант, і це є дуже велике вміння і бажання, і треба дуже і дуже любити дітей. Ми вітаємо колектив, вітаємо директора, вітаємо всіх батьків, тому що свято сьогодні для всіх. Бажаємо колективу розвиватися, бажаємо колективу гарних діток побільше, щоб постійно всі гуртки були заповнені. Ми зі сторони районної влади будемо, якщо буде на то потреба, ми будемо розвивати, будемо давати можливості, будемо збільшувати години. Ми це обіцяємо, тому що дійсно заклад дуже гарний, заклад дуже чудовий. Зі святом вам! Здоров'я, миру, удачі і всього-всього нам найкращого! Доброго вечора, шановні присутні. Ну що ж, хочу долучитись до слів Олі Петровни. Також привітати вас з днем народження та з цим ювілеєм 35-річчям. Та хочу подякувати викладачам, батькам, які роблять трішки більше для своїх дітей, ніж ті, які не відправляють на такі гуртки, в такі заклади. Тому це ваша заслуга. Кожен з дітей, тут багато дітей в залі, ану підніміть ручки. Хто тут з дітей ручки? От ви всі молодці, тому що ви робите на трішечки більше ті, хто не займається собою, не розвиває талант. Тому я вам хочу всім подякувати і від імені голови районної державної адміністрації, від голови районної ради, від цього депутатського корпусу хочу привітати вас цим ювілеєм та побажати процвітання. Будьте такі, як ви є, і краще. Дякую. Також приєднуюся до таких гарних привітань. І хочу сказати, що це дійсно от яскравий приклад такої спільної роботи і батьківського колективу, і учнівського колективу. І особливу подяку від себе хочу сказати колективу Центру дитячої юнацької творчості, керівнику, тому що ваш центр – це дійсно прикраса вашого селища і не тільки, тому що він є одним найкращим в області і також одним найкращим в нашій країні. Велика робота. Але попереду ще багато чого потрібно зробити, потрібно дійсно вивести центр до нових стандартів, нового освітнього простору.
Це все не просто, але знову ж таки разом ми все це здолаємо, і центр дитячої нашої творчості буде не тільки прикрасою колективу і тими здобутками, тими показниками, яким він зараз пишається, а і сучасною, новою, відремонтованою будівлею. І ще раз сподіваюся, що досить швидко цим можна також буде похвалитися. Наснаги, творчості, крепкого здоров'я всім. Звичайно, не могли приїхати без подарунка. Перед тим, як ми вручені, хочу сказати вам, шановні присутні, шановні жителі селища Побуського, шановні гості, запрошені, ви можете пишатися всіма вашими закладами, які у вас є на території. Не всі гарні професійні колективи, і нам дуже приємно, що саме в нас в Голованівському районі буде школа, відремонтована нова сучасна Побуська загальноосвітня школа, яка буде працювати у такій системі, яка називається новітній освітній простір. Таких шкіл на всю Україну, шановні присутні, три. Це в Ірпіні, в Івано-Франківську, в Києві. І четверта буде у вересні місяці завершено ремонт і розпочне роботу другий корпус. Це наша з вами Побуська загальноосвітня школа. Я вітаю нас всіх. Колективу, директору даруємо телевізор, нехай дітки розвиваються, дивляться, навчаються, успіхів вам! Для вас співає вихованка гуртка «Естрадний спів» Лук'яненко Юлія «Мої сни».
мої, побажання сердечні, аби не боліла йому голова, аби в нього сили хватало здоров'я і творчість найкраща в районі була. Збували ще вчасно всі задуми і мрії, що в центрі життя вирувало весь час, щоб більше досягнень було, більше дії. Прийміть ці вітання сердечні від нас. Запрошуємо на сцену директора Центру дитячої та юнацької творчості Лісовенка Костянтина Олексійовича. Я вітаю всіх присутніх в залі. Дуже приємно, що ви прийшли розділити з нами цю радість ювілею. Хтось є ровесником нашого закладу. Я згадую 83-й рік, коли сам ще шестикласником прибіг 1 вересня в фотогурток, коли ми займалися буквально там, в 5-6 кімнатах. На сьогоднішній день наш заклад займає 1,5 приміщення. Я дуже вдячний батькам, які підтримують нас, підтримують дітей. Хочу сказати, що дійсно колектив у нас дуже досвідчений, дуже творчий. Тільки якщо взяти за цей навчальний рік, наші діти вже завоювали 29 перемог на рівні області та 2 перемоги на всеукраїнських фестивалях. Хочу передати сердечний привіт від Наталі Мефодівни Міцевої, яка прислала вітання для всіх мешканців Побуйського. Вона дуже теплими словами згадує весь колектив Побуйського феронікового комбінату, всіх людей, які допомагали створювати наш тоді ще дом юних техніків. І передає всім щастя, побажання щастя та здоров'я в житті. До речі, хочу сказати, що Наталя Мефодівна не полишає педагогічної діяльності. Вона і на сьогоднішній день викладає в місті Харкові гурток «Орігамі». Сьогодні ми висловлюємо велику вдячність усім за матеріальну допомогу і запрошуємо взяти слово головного інженера Побуйського фернікельного комбінату Ралка Сергія Михайловича та директора благодійного фонду розвиток Побуйща Верховляк Юліану Вікторівну. Добрый вечер. В первую очередь хочется поблагодарить, конечно, педагогический коллектив центра, потому что, ну, действительно, вы делаете великое дело, да? Этот полный зал, эти светящиеся глаза, это интерес и детей, и родителей, и это какая-то, ну, магия, это какая-то, какое-то волшебство. Вы молодцы. И хочется сказать вам большое спасибо и от себя, и от руководства комбината. Мы действительно никогда не оставались в стране, и, ну, практически в каждой ситуации, да, могли помочь. Или стараемся найти какое-то решение. Потому что, ну, если мы не будем все вместе, да, вкладывать в наших детей, то у нас не будет будущего. Задача. Это не только задача комбината, там, это задача каждого взрослого, нормального, вменяемого человека. Да? Это заботиться о детях и заботиться о пенсионерах и ветеранах. Потому что, ну, без этого, как бы, ну, жизни дальше нет и не будет. Я хочу вручить от нас подарок. Это не реклама розетки, это ноутбук. Вот, он будет помогать вашем благородном деле, да, и многие-многие лета успешной работы. Всем, ну, что пожелать творческим людям, чтобы муза никогда не покидала, и все задуманное воплощало в жизнь и радовало наш глаз, глаз окружающих. Спасибо вам за вашу деятельность, за то, что вы вкладываете в наших детей. И деткам, которые участвуют в концерте, будут сладкие подарки.
беру слово голову Побузької селищної ради Слободянюка Сергія Павловича. Доброго вечора, шановні присутні, шановний колектив, шановні учасники, відвідувачі даного закладу. Творчість – це дійсно великий вчинок, тому що в наш час, в еру комп'ютерів, телефонів, планшетів, близько, ви слухайтеся цифру, близько 500 дітей відвідує на сьогоднішній день наш центр дитячої та юнацької творчості. Це безмежно талановиті викладачі, які знайшли ті слова, знайшли той підхід до дітей і все ж таки зробили так, що діти ходять тут. Я також вихованець Центру дитячої та юнацької творчості, мені також приємно завжди працювати, завжди відвідувати, тим паче, що одне із приміщень центру знаходиться в приміщенні селищної ради на першому поверсі, тому ми чуємо своїми вухами, своїми очима, бачимо, що дійсно люди ходять, діти бігають, і це добре. Коли є шум, коли є галас, це означає, що центр живе. Хочу висловити велику подяку насамперед викладачам, всім, хто докладає безмежну кількість зусиль для того, щоб діти своїми руками творили таку красу, яку ви мали змогу бачити при вході в цій виставці. І подякувати керівнику вашому, тому що це дійсно керівник, це дійсно господар. Навіть приніс запрошення і питає: Казим Січ, що ви хочете на подарунок? І починається: надо то. Тому, Казим Січ, один із подарунків, те, що ви замовляли, чайник, я вам дарую зараз, а колір і два утюга вже їдуть до вас тут. Також дозвольте оголосити подяку колективу Побузького центру дитячої та юнацької творчості за активне виховання нинішнього покоління, багатий професійний досвід, за вагомий внесок у благородну справу та з нагоди 35-річного ювілею. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, злагоди, добра, віри, надії, любові, миру на довгі роки. Вітаємо! Ще раз святом всіх! Хлоп'ятка і дівчатка, приходьте на ложок. В компанії веселій, почіть новий танок. А ще скликайте друзів, птахів, комах, звірят. Хай трави в тому лузі від танців аж дзвенять. This is a song and a fighting game that's so much fun to play. You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day, just listen up! Have you got it? Oh, this is so much fun! Now it's going to be your turn to try the clappy parts. You can do it real loud, or do it real soft, but get ready cause we're going to start, here we go now! Shoulders!
шляпами» у виконанні молодшої групи хореографічного гуртка керівник Арсланян Тетяна В'ячеславівна. Сьогодні нас прийшли привітати наші колеги з дитячих садочків «Ромашка» та «Орлятко». Запрошуємо їх на цю сцену та надамо їм слово. Смазюк Наталію Володимирівну та Скорину Олену Миколаївну. Багато поколінь випустив цей завжди молодий будинок дитинства. І я в свій час ходила, відвідала багато гуртків, і найбільше запам'ятався палаточний лагер, який возили на капітанський ставок, хто пам'ятає, де організовували і конкурси, і змагання спортивні. І це класно, коли вже дорослими ми згадуємо справжнє дитинство, а не планшети і гаджети. Ці творчі, креативні педагоги вчать наших діток насамперед доброті, вмінню спілкуватися, пробуджують дітям справжнє дитинство і так тримати всіх благом. Вам сьогодні 35, поважна і значима дата, і хай роки усе ж летять, ви знову юні і завзяті. Ви пристань надій, ви берег дитинства, ви світу цього єдинства, позашкільний дитячий центр «Мій». Гарних вам вихованців, розуміючих батьків і найкращих спонсорів. Всього найкращого. На жаль, мені повезло трошечки менше. Тоді, коли я вже почала працювати, центр тільки організовувався. І я це все бачила на свої очі, коли Наталя Мефодіївна організовувала, коли вона як та білочка туди-сюди бігала між заводом і дютом, як вона все доставала, як вона все це організовувала. Це було дуже чудно за цим всім спостерігати. І, на жаль, я теж кажу, дуже на жаль, що я не попала в такий заклад, і мені хотілося теж би у вас би навчатися. Але на сьогоднішній день я хочу привітати вас з вашим чудовим, прекрасним юбілеєм. Бажати вам міцного здоров'я, життєвих сил, радісних подій і звершень, бадьорості духу і краси. Нехай у вашому чудовому колективі будуть тільки приємні події, а оточуючі підтримують вам, приділятимуть вам належну увагу вашій творчій та благородній справі. Ваш ювілей – щаслива дата, і сумніватись тут не слід. Нехай сьогодні наші привітання у серці вашому залишить добрий слід. Отож, прийміть найкращі побажання, здоров'я, щастя і багато літ. Всю доброту, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, даруємо у цей святковий день. Вітаємо вас! На сцені вихованка гуртка «Естрадний спів» Ященко Наталія з піснею «Мова єднання», керівник Цьосенко Юрій Миколайович. Нам Україну народила краща мова кохана.
спитань у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мріяв. Ми вже здогадалися, що зараз на цю сцену з привітальним словом вийдуть наші колеги з Повузької загальноосвітньої школи. Зустрічаємо заступник директора з виховної роботи Притиховська Любов Вікторівна. Добрий вечір. Я рада вас всіх тут вітати і хочу розпочати з того, що мої учні здогадаються, що коли відкрилися куліси, я побачила, що мене поєднує сьогодні не тільки дитинство, а ще і мій фах, оскільки за нами такий гарний дизайн. І я думаю, Віталік мені підкаже, да, що для мене це такі гарні яблучка, такі доречні. Да? Але я хотіла для себе пригадати і розказати, що ми всі колись, от я подивилася, які яблучка мої, і де я в дитинстві, на яких гуртках була. Тому хочеться щиро привітати вас, привітати всіх працівників такого гарного закладу з їхнім святом. І насамперед, як освітяни, оскільки таке свято заслуговує величезної праці і тому заслуговує на величезну подяку. Ця праця нас об'єднала, надає нам невичерпне джерело для нас самих, надає нам енергії, надає нам натхнення. І ось такі дні, як сьогодні, це ще одна нагода сказати вдячність за високий професіоналізм, за таку невтомну працю важку всього педагогічного колектива, всіх працівників закладу і керівництва закладу, оскільки вікна цього будинку – це не просто стіни, це вікна будинку, які сяють дитинством, сяють казкою, сяють щастям. Тому хочеться ще раз привітати. Все ж таки, саме головне для нас – це ваші діти, щасливі усмішки, ваше щасливе дитинство. Я хочу, щоб ваші родини, шановні працівники Центру творчості, були також гарними, щасливими, щоб ви були здоровими. І тоді разом ми виховуємо, як уже багато років нам це вдається, щасливе, талановите, відповідальне, маленьке, молоде наше покоління. Я хочу від нашого директора та від наших працівників зачитати слова подяки від нас, колективу Побузького центру дитячої та юнацької творчості. Прийміть щиру подяку за вашу професійну майстерність, багаторічну плідну творчу співпрацю з педагогічним колективом Побузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Сподіваємось, що й надалі спільними зусиллями ми будемо успішно працювати над вирішенням найактуальнішої проблеми сучасності – це виховання майбутньої еліти нашого селища. Тому ми хочемо багато разів ще вас привітати, подарувати вам не тільки подяку і ці гарні квіти, від нашої школи ми хочемо подарувати вас також презент. І хочемо, щоб ви разом з своїми учнями не просто могли духовно відпочити, а ще й дійсно зігрітися за чашечкою кави. Я вам дякую. Як весняне сонечко усміхалась донечка, в оченятах сяяли щастя промінці. Тішилася донечка, що її долонечка, крихітна долонечка в татовій руці. Шановні тата і мами, бабусі і дідусі, вам велика вдячність за співпрацю з керівниками гуртків, до яких залучені ваші діти.
себе ее никогда не видел. Я потонул ее глазам годами, не отпущу ее нежные руки. И прикасаясь чем-то губами, забуду, как усыновные звуки. Я обожаю твой мир на спину, ноги, руки, но нет, и это так мило. Мы с ней поймали это. Я люблю ее, и она меня полюбила. Она папина дочка, точно, она сердце прочно. Она папина дочка, и я люблю ее, точка, точка. Она папина дочка, точно, она сердце прочно. Она папина дочка, и я люблю ее, точка. Керівник Ашланян Тетяна В'ячеславівна. Сьогодні Бог народжується там, де захист життя, а не робота. Де мить стають героями цитат, тримаючи вогні аеропорт. Де захищає казка і малюнок, що привезли від щирої дитини. Вертайся швидше, пишеться Манюня. Клади в кишені, помолись і ти. Так довго не закінчується все це. Втім ти, я вірю, знаєш добре вже. Сьогодні Бог живе в твоєму серці, тому обов'язково збереже. Вже 4 роки у нашій країні йде війна. У нашому селищі проживають мужні люди, учасники, ветерани АТО. А до нашого закладу у різні гуртки ходять діти учасників АТО. Отже, для вас, наші мужні герої, та у всіх патріотів квітучої України звучить пісня «Нашим героям» у виконанні Безверхньої Дарії. Керівник Цьосенко Юрій Миколайович.
ще у V столітті до нашої ери давньогрецький трагік Есхіл сказав: «Театр – це лікар людських душ, бо переживаючи чужі страждання, людина звільняється від своїх». Театр змушує мислити, пробуджує добрі почуття, високі думки, любов до краси, допомагає зрозуміти і осмислити те чи інше явище – сучасності чи історичного минулого. Наразі дипломанти Всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Театральна студія Церква» керівник Трубіна Зінаїда Дмитрівна пропонують до вашої уваги комедії «По-модньому» за твором Михайла Старицького. Написана вона була у 1887 році для першого українського театру, створеного у 1882 році у місті Єлисаветграді, нині місто Кропивницький. Це стара, як саме життя, історія про українську родину, яка починає змінювати свої традиції і робити все по-модньому. Носити пишний одяг, вивчати панські звичаї. Переживши цілий фейерверк перипетій, герої врешті розуміють, що кращі народні звичаї не лише неможливо, а й потрібно омоднювати. Мене самого.
Вон лежа вкинула. Сваха Нахтівська. Тепер що ж я? У мене аж поколола. Хіба тобі мене жаль? А, ще й питають. Та я? Та щоб мене ставцем поставила. Скажіть мені одне слово, і шабаш, значить. Тільки один мені кінець. Або під сволок, або під латаки. Чи ти боронець побожевілий? А то хіба не правда? Все є для такому Харпакові. І гадати нічого. Бо ти оцю задоплять, та й уже. А може і ні? Де там? Ну вже я не знаю. Хочу сибіряку. Не плеще. А коли що, так от що. Розумієш? Та я. Аж світ закрутився. Господи, ну хоч куди. Просто не знаю як. Після добрих похорон. Ні. А, зробив.
Та ні, ах ти, господи, з коня! Живою? Чудою, такий напиток. І доходить, як прости, господи, до всякого способу. Ну, звісно, пора. Не для простоти. У них свої порядки. То, може, і самі спекнемо дворан? Та ось і для Зіновії я привезла дворанина. З мамонькою будуть. О, так треба ж прийняти. А вже ж по-моєму. Предводительський? Ще казала, ще навіть далекий родич їм. Так, я не хочу зараз зупинитися. Ну, то вигадай, не хочу. Мені страшно, це жениха. Чого? Нема Ненька. Та він же чиновник настоящий, не фальшивий. Сейчас і начальникує, і писарює, благородно і чинно. Бог з ним, він на гроші ластиться. На гроші? Такий вареник, щоб проковтнули? Подавиться. Скажіть на милость, таке щастя воно. І благородний, і чиновний, і багатий. То я обладнала. Та собі і виходили. І пішла з великим восхищенням. Помилуйте мою душу, дворанин благородний. А дочка чия? Ворониця, та ще й сметанкою. Сьогодні предводити буде сюди з поміщиками. Всі шуткують, що вже стало бути у самого вареника, бо йому настоящі вареники. Обіщались приїхати на вареники. О. То-то, видите, що всі вони жалають побрататись, а не за гроші тільки. Та й наразі. Біжи, Сінько, до Ільді, в порядку. А ти, Наталко, скакай до батюшки за посудою, та їх проси. А гостинця? А мазана, збігай туди. Скільки ж то у вас сьогодні достачтимого миру буде? Треба ж помодніше прийняти. Та ти, Власівно, дай лад, і Сіньку коська, щоб не брикалась. Ти уже коли тих мод приміром будеш, хоч хвостом махала. Та я, Сінько, присоглашу. Я оце купила по случаю модні прибори. 25 карбованців дала. Добре, верну. Я Гаврила Потаповичу бачила таки, мовляв, чуте. Потрапимо, будемо говорити його на ралені про то діяка. Та й гаразд, тільки оті звички і поведенці іпанські не по душі мені. Бож не що, як нам таке тепер і провадити? Та й правий же, мовляв, будете, мій голубчику, при орденах і дворянськім званні і благодать. Благодать, моя маточка. Оце як віддасте старшу дочку, то й нам побратись би можна. О! За те буде благоліпно. А так, не краще? Ну, не Попотаповичу. Чи коні обрягати? Так спрожову лізе, аж злякав. Треба, миленький, перше спитатися. Та Свириджий питає. А тобі яке діло? Та звісно. О, діло, мовляв, єсть. У всякого своє діло. Ну, іди ж, нехай випрягає. Отут тобі, дочко, прибори мені привезла Ласіна. Та ти зараз уберись, а я збігаю до жита за вином. А покажіть, покажіть. Стійте, я думаю, що на бал потребує музику. Та й за музику. А це ще що? Ой, цікаво. І що вони таке добре? Панчешки. А це ще що? Це платя. Це спідниця. А це станок. О, яке чудесне. Гарне. Тільки походю вже не таке, що й не розберу. А це ще до чого? З одного боку поворозки, а з другого застібки. А ти сюди, ягідко. Крендолин би то, так ні. А що воно, крендолин? Крендолин, моя ягідко, то добре. Зараз тобі от відціля ідуть обручі. Один менший, другий більший, третій ще більший, аж додому. А, мене не сплю. Для чого ж то? А як надінеш на сорочку та напнеш зверху платіття, то воно як шатро. Хіба гарно? А, гарно. Скрізь тобі і наступучиться. Хіба, а бачителі боїться? Що ти робиш, диво? Це рукавички, ай-яй-яй. Скинь мені, то позаляпнеш. Бач, і порвала. То до мене гуцик на п'ять. От буде тобі гуцик. А, це нагрудник. Так-так. Та куди ж вона на груди налізе? Утягати потрібно, моє ягідко. Утягати до третьої потуги. Та щоб таке терпіти? Страждання прийняти прийдеться. Без муки не допоможе. Зорю, мій пер. Що ви шути? Це плахта. Бач, як дзвоник тиріпає. Не рушку, не знай. От балована. Ну, прийде, батько. Сестричко, голубочко, я не буду. Я побіжу, а всі скажу. Ягідко! Та хоч заріжте мене!
світ розвертається. Цурю у тому загородному, яким я родилась, таким і умру. Що ти, комашечко моя мальована? Та ти без поняття, який у панських водах смак. А я прийшла і в смаку війшла. Так ти слухай, ладоночка моя, як у пані. У господ значить добре жити. Оце тобі зараз перин. Витягайся і повертайся, мовляв, чи направо, чи наліво, куди завгодно. А тут тобі січас кухні з крендельками. Воспівай собі, красунечко, чи три, чи чотири чашечки до посхотіння і крендельками закусик. А потім сядь та пальцями отак перебирай. Тут тобі січас гості, паничі чи гусарини. Ногами тільки що загубись? Ну, значить, зробиш книж і сядеш. Могляв, як я гілянточку, хоч і підведеш у небо з підроба, або на груди спустиш. А вони так тобі і воздимаються, і воздимаються. А то тобі, Жуленська Мердонина, буде спить себе бомба, хліб там чи драглей. Ну, сказано, моя ярідко, напрежся, та ж сопеш. І тільки платочком губи та лобика витираєш. Ну, а вечором безпримінно променаж з кавалерками. Ух, прости, Господи, за грішення наші. Та от то тільки роботи, та війська і та вивертається. Ні, часто й балі бували. Тепер там м'ясо так було надзіємо, що й Господи. Та я здуріла, бо такого життя нема краще. Як біла кабіна, ні в садочку, своє хрестасточко. Мило дружиненька, розбійна праценька, тиха розмова та щира порада. Прости, неделікатний скус, мужичі привички. А тобі доля призначає другої возношеніє. Не треба мені, це я знаю знову у вас. А як папонька прикаже? Швидше в крику кинусь. Царецю небесне, як такий говорити? Отці про дітей печуться, а діти родительської волі не слухають. Так на ти родителів піти, та це такий великий, моє комашечко, гріх. Такі тяжкі, що й господи. Ох, я нещасна, що з мене чинити? От приміряй, моя красивечка, ось цю спідницю. Можна з достояння зробити, зажити по-шляхетськи.
ті ручки. Хто це для мужби? Тихо, який ти ще дєтко. Можна тобі понравиться, і ми богачі. Більше не будемо поневірятися у пані Маршалкової. Я за економку, а ти за попихача. Так ти не покажа, форс, прошепана. Ми три лобік замарався. Только, мамаша, ну как же это? У меня жена будет хитря, у нее и руки порепать, и ноги верно, смеяться все будут. О, мой ангелок невинный, то пусте, выйдем, как откупаем. А с денег не смеются, и ковыряй нос. Да что вы, мамонька? Все стегнись, и будь кажется. То була дворянка, родственниця пані Маршалкової, вдова Дембицька. А это мой сын, Сысой, что подает большие надежды по службе. Прошу любить и жаловать. Настоящий дворан, мое почтение. Ма, ма, ма. Дуже, дуже радий, дозвольте ручку. І синочок, дозвольте поцілувати. Мамаша! Клінотик. А це дочка моя старша, Зінька. Как, мамаша, это чучело? Зіновія. Та й Зіновія, а по-нашому Зінька. Вареникова дочка. Чого так вийшло? Не впустим. Грампуно. Зося, звиняйте уже, засоромилась по тому чистоплоті. Та ще перед таким кавалєром. З мамочкою знакомі. А з вами ще Орина Власіна Дзвонарська, лише ще й протопопа. Жила з младенства почти при графському домі. То уже потім нещастя і радість. Прошу покорю. Мамочка з Тузету. Пожмі, дєтка, і що? Прошу покорно. А це моя менша дочка. А скажіть. Не чіпляйся по собою, підійди, поцілуй ручку. Не хочу. Тика, стикайся, зроби крещо. Тося. Десь, жорду. А чого мама? Чи ти не здуріла, га? А чи не чіпляйся, свинявий? Цитні, іскрява. Дуже розпустили, звісно, в простоті. Мало вона, зовсім без виховання. Побрій до салон. Зося, не ложи ручки в ручки. Служите, дозвольте спитати, причина стала гуль. Так, то є у предводителя. Таке способне дітко, просто уже. Скоро буде салон стояти. Це не лічи. Чим? Ще простудились? Так, насморк. Зося, хустку візьми. Це рідяться від положення таке. Значить, чи на положенні? То мені покійничок було, каже, не бо чи на положенні, то проходьте на яйці. Пенсія велика. А я вже таки, а вже ж. Маса, так? Само собою розуміється. Як? Та пенсія, мовляв, сама собою. А то ще й розуміється. Не, знаємо і ми це розуміємо. Ото? Мені в рот, мамаша, муха попала. Вони засміються. Ну, а ви, баришні, в городі бували? Чому ти ховаєшся? Не страшні? Не соромся, як? Ні. А де ж ви бували? Та розговарюй жити по-гостинному. На ярмарку, у містечку. З ким? З кабаном їздили. Інтересний кавалер. Нема смішного, коли б і сотню таких, то й ви їх пам'ячу, спасибі сказали. Та ми веселої натури, звиніть, рев'йонок ще. Та й хазяйські ці прості причандали, такі смішні, неделікатні, ще плія, рогач, кізяк. На ярмарку, вірно, і цей оригінальний костюм. Ні, це Ласіна. У первої воднянки вас ошукали, це старомодне. Як же це? Вони засміються. Не соромся, моя яйця, то може прогадати. Але, звісно, жіночі нівственності. Тільки питав, чи кидай зараз вареники? Про це ти не говорить, комашечко. Чого? А й справді. Від
благородних про ці лісні речі не розмовляли. А там ще музики прийшли. Питають, чи зараз починають бати? Після. Може, відправитись? Нехай ждуть. Ну, а що, пан пригодитель не будуть? От би сюди приїхали. А ви ж казали. Не знаю, що воно. Так, але вони нездорові. Погодували, знаєш. Ні, щось зробили желудочне. Та, знаєте, ховай, оце будемо говорити зі мною. Оце собі і п'ю, і їм як слід. А то вдруг, зверніть на цьому слові, у цім містоположенні почнеться обморок. І так, мовляв, тут підходить, підходить аж у голову. І все ж таки завернеться і... Сумління. Я світувала з лікарями. Так говорить, не смотріть у ту сторону, де біжить скажена собака. Мамаша, я вийду. Чого ж то скажений собака? Там ти дивись, щоб обморок не притягти вітром. Так не будуть, значить, і моїх нема. Стало бить наслішка, бордую. Та ні, вони коли-небудь. Бать справінно, само собою. Як вони самі собі, то й ми самі собою. До них кланятись не підемо. Нас треба як грошей, жартва. Розумію, ми з травою самі поживемо. Купіть, Вася, вони хай не стоїть. Моєму сину і мені ваша дочка до вподоби. Спасибі, вона моторна дитина. Я б, пожалуй, змогла посватати. Чув. Ну, а на що приданого як? Та сексі справимо, позичать не підемо. Натирально, натирально. Дочка у мене робититься довго, надежна. Ніхто її не пережне і не бере гребе. Так, але при їх положенні... Не беспокойтесь і при положенні. Маєшся розуміти. Але який капітал можна нам взяти? Насчет грошей поїдьмо, скажу вам так. До смерті ні копійки не дам, нехай совітується, а після смерті з собою заберу. Звісно, тільки в такому случаї виходить зовсім недорозуміння. Власів нас, значить, проше пана. Ой, ті собаки не формали. А собаки й сидіть. Сядь мені, там наложи ручки в ручки. Мамаса. Ще не договорились. При нашім, скажемо, званні і благородні шляхетні положенні треба багато... Чого, пані? Мамаса, фігура то. Я й не замітила. Шкандаль! Який шкандаль? Це по-модньому! Ну що? Ой, доточку, доточку, ну давайте за його деньги. Він поганий, паскудний, а всі кращі, вони на виставку. Мамаша, це дерзость! Тут таких заїхали. Гляньте, прошу пана. Хотіли зіпнути дочку Бокатку. Як Бокатка? Хто сміє на мою дочку лихе казати? Мамаса, не сілите мене на кривопогорщ. Та ви б спитали, пані, чи я ще дам свою дочку за вашу йолу. О, Боже, і що ви? Мовчать, скидай мені зараз цю панську зброю. Це ж ви мені посовітували до мужбини мити і вдатись. Понімають вони благородні обращення. Обморок скажений. А ти, свинячий випадок, халтий прокошений, вже бран, голобранець. А я ж? Нічого мужбин, пороги оббивати. Та ти з твоєю мамою, бабою, тіткою, дядиною, яки ви її не стоїте? Я не стою, я не стою. Ах ти, дячківська покидька, я стовбова, стовбова. Та я з настоящого коліна і почти при грабському домі жила. А твої заплатились такі місце по панських прихожах. Блюнула в цьку і розставила, от що. Позвольте, мамаша, їх блю. Шапку бери скоріш. Аж приїхали нашими завозованими вішми свої дірки латать. Он Бог, он вам і порог. А ви справді думали, що вас треба, що вас по салонах приймають, що ваших богатих дочок шукають? Мужва нетесана, гроші тільки у турнів виманюють. Ех ви, голодні зажери, кизуйтеся своєю пакістю, чи боячи вас не бачили? За моя на обдерті! Я для них клопотала жалості, а вони скажіть на милість, пани! Свага затрипана, пошукайте, Соло Небет, вашу виставку візьме. Дозвольте, я їм виставку зроблю. Мамаша, вона не кривобока, то костюм. Моєї дочки ніхто не візьме, та з вашого брата всяк мені в ноги поклониться. Я за неї 20 тисяч карбонців, зразу мені. 20 тисяч.
А Маша, она не такая. Это синьор. Ах, ошибка. Що ж, переброшу. Хто сурдур? Женіть цього сурдура. Гейте з хати. Пожалуйте. Это все это чучело. Ах ты, хвалёна! Скелета! Спасибо тебе, наградила. Кто еще знал, что такой медиакапус? Я думала, что они настоящие фараоны, а они... Чу. Думала. Знайдутся еще благороднейшие. И речи про них не зводь. Мало сорому прийняв, мало тобі. А все через ці моди. Що ж, я всякі моди потраплю, папонько. Конечно, вони і... Мовчать, що мені тих мод і не пахло тут. Не плач, дочко, тебе всяк візьме, але годі тих мод. Таточко, голубчику. Судомий гумона! Ге, що ти духу твого? Ви завжди такого ждаєте, не по-благородному. Годі, витребельник, щоб пані писнула. За простого отам. Таточко, не знаєте мені. Знаю. А музика як? Без благородних бань? Ге! Не лишні, а якраз у пору. Що, я без ваших панічів не буду гуляти? О, загуляю так, ще чортам душно стане у пеклі. Гей, Наталко, Овсію, кличте музику. Їжте, пийте, частую всіх, дочка. Матері їх кровіка. Я сам у своїй хаті пан, чи так? Гаврило Потапович Вареник, Самарін Максим. Дінька, Шпіліванка Анастасія. Наталка, Омельницька Катерина. Орина Власівна Дзвонарська, Соколовська Дар'я. Овсій Кравчук, Лісовенко Олексій. Перепетуя Самсонівна Дембицька, Баркатова Каріна. Сисоєнко Донатович, Готовцев Данило. Зустрічайте спільний проект музичної школи та Центру дитячої та юнацької творчості. Дует у складі Безверхній Дарі та Куця Анастасії з піснею «Долиною».
за все тіло людського, ви в двобої зі смерті до щастя живо. Подвиг ваш без початку і кінця на землі. Ви на варті здоров'я життя, лікарі. Надаємо слово для привітання нашим охоронцям здоров'я, шановним гостям, працівникам Бобуської лікарні, Терещенку Ольгу Леонідовну і Треньку Анну Валеріївну. Я дуже рада, що ви мене запросили на цю сцену для привітання колективу. Взагалі, взагалі-то професія лікарів і професія педагогів чимось схожа, тому що ми спостерігаємо за розвитком двох або навіть трьох поколінь кожної сім'ї. На моєму прикладі, то Дюд має два покоління моєї родини. Це моя сама, і мої діти також ходять зараз у будинок творчості. Я бажаю міцного здоров'я директору, викладачам, діткам, щоб усі могли і надалі розвиватися, творити чудеса і творити добро. Тому що наш світ і так не сильно ласкавий, але творчість дарує радість і усмішки усім. Що буде скромно. Любов і ненависть – все є. Кохання, чорна зрада, в романці, в пісні, в блюзі, в серенаді. Бог дарував прекрасне, мудре і вічне. Для людства музику ще житиме одвічна. Запрошуємо на сцену наших творчих колег та їх вихованців, представників музичної школи. Чудовий заклад у селищі у нас, країни мистецтв і творчості. Його всім називають з любов'ю та добром маленьким дітлахам знання та вміння від душі тут викладають. Вітаємо зі святом, ваш дружній колектив, нехай держава про вас гарно дбає. Крокує поряд з вами удача і позитив, а щастя і любов завжди перемагають. Друзі, то мамині очі.
люди особливі, бо душі їхні ніжні і вразливі. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює. Висловлюємо велику подяку керівництву будинку культури за наданий зал для святкування нашого ювілею. І запрошуємо до слова колектив будинку культури на чолі з директором Запорожець Іриною Іванівною. Шановні працівники Центру дитячої та юнацької творчості, усі ми, ваші колеги, однодумці, щиро вітаємо вас зі славним ювілеєм. За час спільної роботи ми пізнали вас не тільки як знаючих і вправних фахівців, але й як сучасних, веселих, товариських людей, які вміють вислухати, пожартувати, прикольнутися, бути вимогливими та добродушними. Від усього серця бажаю вам козацького гарту, сил духовних і фізичних, любові і добробуту у родинному полі. Хай дорога вашого життя відчається вагомими успіхами, повагою людей, міцним здоров'ям та радісним настроєм. А ще бажаємо вам, Костянтине Олексійовичу, щоб поряд з вами була вона, працьовита, віддана, випробувана у штормах, славна і вірна ваша команда. Хай вам щастить! Дякую.
До вашої уваги хореографічна постановка від середньої групи під назвою «Хай живе Надія» керівник Ашланян Тетяна В'ячеславівна. Керівник гуртка «Образотворче мистецтво» Гірічук Володимир Андрійович,
Ганна, керівник гуртка «Англійська мова». Свінцівська Алла Петрівна, керівник секції «Історія України». Сьос Дудкін Анатолій Іванович, керівник гуртка «Юний турист». Сьосенко Юрій Миколаєвич, керівник гуртка «Естрадний спів». І ми чекаємо повернення декретної відпустки наших молодих спеціалістів хореографів. Чалапко Ірини Сергіївни, Луценко Наталії Петрівні та Варані Юлії Юріївні. Ми просимо віднятися на цю сцену працівників, завдяки яким заклад має захист, затишок та чистоту. Сьосенко Юлія Костянтинівна, Бондарук Тетяна Вікторівна, Кругик Світлана Володимирівна, Тарама Олена Федорівна, Запорожець Олена Федосіївна, Островська Ніна Федорівна, Тарама Анатолій Григорович. Хай наші ювілейні дати на вічності лише коротка мить. Ми творимо історію України, і нас від неї вже не відділить. На сьогодні 35! На світанку вийду я очисти.
Вікторія, вихованка гуртка «Естрадний спів», керівник Сьосенко Юрій Миколайович. Атмосферу затишку та душевності уміли підтримували ведучі свята, вихованці театральної студії «Дзеркало» Будулак Катерина та Черник Світлана. Дякуємо усім, хто прийшов на наш ювілей. До нових зустрічей!